Близько півночі 27 лютого у Краматорську на вулиці Олекси Тихого сталася моторошна дорожньо-транспортна подія. Автомобіль Volkswagen на повному ходу вилетів з дороги та врізався в дерево. Удар був такої сили, що водія заблокувало в салоні. Звідти його довелося діставати рятувальникам. Постраждалого 35-річного чоловіка госпіталізували до Краматорської міської лікарні. За даними прес-служби батальйону патрульної поліції, з початку року у Краматорську та Слов'янську через недотримання безпечної швидкості руху сталося 9 ДТП, в яких одна особа загинула та 10 отримали травми різного ступеню тяжкості.